Доброго ранку, друзі! Ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Ну і, друзі, якщо у вас офісна робота, або якщо ви часто стикаєтеся із проблемами хребта, то вам буде доречно дивитися зараз наше інтерв'ю. Саме в нас в гостях Володимир Мацюк, лікар, травматолог, ортопед вищої категорії. І сьогодні ми поговоримо про профілактику захворювань опорно-рухового апарату. Доброго ранку! Доброго ранку, шановні телеглядачі! Радий ще раз бачити вас і думаю, що наша розмова буде для вас корисною. Так, що насамперед мають знати глядачі, а загалом всі люди, от щоб вони не мали проблем із хребтом, от щоб вони не стикалися із захворюванням. Що насамперед вони мають знати про хребет? Перше, що це основа нашої душі. Не тільки нашого тіла, а й нашої душі. І виявляється, саме хребет, на якому проєктується наша душа і відображає все, що має і зробила за це життя душа. Хребет так само, як і душа, функціонує, і становлення його відбувається саме із народження дитини. Якщо ми бачимо, що приносимо дитину маленьку ще із пологового будинку, нам всі говорять, не дай Боже перекрутити дитину. А чому перекрутити дитину? Саме за рахунок того, що ми тримаємо за голівку і за ягодиці, дитину ми вберігаємо хребет. Хребет до рокового, тобто до річного, як кажуть, віку дитини, починає вже переходити із хрящової форми, коли ми народжуємося, це хрящі, а до року вони вже починають звапняковуватися. І до глибокої старості це звапнякування іде. Звапнякування залежить також і від, не тільки від роботи м'язів хребта і становлення хребта, але і залежить від переходу звичайного, найтоншого, як його називають, хряща гіалін, а гіалін має свою протилежність, другий колагеновий хрящ. І от боротьба між гіаліном і колагеном відбувається постійно. На рахунок того можуть бути різноманітні захворювання, вже починаючи із дитинства. Вже не кажучи про те, що в старості це все більше і більше набирає сили. Тому не тільки духовні проблеми, а якщо взяти остеохондроз, це і духовна проблема, це проблема нашого духу. І як пишуть індуси, як пишуть, як кажуть, ті ж самі реріхи, в одній з, як кажуть, статей, вірніше, в одній з книжок Агнія Йоги, я прочитав одну фразу. Сколіоз – це іскривлення душі. А остеохондроз – це косність душі, в перекладі – це стилявість або жорстокість душі, або та ж сама, той же самий варіант звапнякування, якщо вже в такому варіанті, косність звідки, від переходу хряща в кістку. Тому або перехід того ж самого гіалінового хряща, який робить змазку в суглобах, для порівняння, між із тим хрящем, який закінчується ребра, закінчується саме хрящем колагеновим. І от з віком ми все більше і більше втрачаємо кількість гіалінового хряща. Якщо подивитися із дитинства, то практично ми маємо, вибачайте за малюнок, ну, ми зрозуміємо. Але оцей момент голову, ягодиці і остів. Тобто хребет від голови до ягодиць має бути рівненький. Як у фронтальній осі, так і в сагітальній осі. З віком, коли ми маємо той же самий варіант розвитку дитини, коли ми починаємо піднімати голову, то у нас формується за рахунок м'язів вихил або нахил, так званий лордоз шийний,
який створює в кінцевому результаті до становлення дитини так звану пружину, бо тут ми піднімаємо голову і пасемо коні, як дехто каже. Коли ми сідаємо, утворюється так званий кіфоз, тобто грудний відділ починає компенсувати нам оцю ситуацію. І вже в кінцевому результаті ми маємо наш хвостик або крижі, таз, який практично створює умови компенсації. І навіть по тому, наскільки цей вигін лордоз сильно виражений, ми можемо судити, коли дитина встала. Якщо дитина встала дуже рано на ноги, то оцей лордоз буде набагато більший. Якщо ж вона встала пізніше, то відповідно ми будемо мати вирівняний майже хребет. А це вже відображається на внутрішніх органах. Враховуючи, що оцей момент рівного хребта в сагітальній площині має бути постійно компенсований і спрацьований за рахунок м'язів, ми маємо постійно, починаючи із дитинства, дітям заставляти працювати над м'язевою структурою самого хребта. Тобто це має бути спорт, так? Заняття спортом, ранкова розминка обов'язково кожного ранку. Я думаю, що це обов'язково, і це практично нас супроводжує до школи. Ви знаєте, що діти роблять і зарядку, роблять і бігають, але що цікаво, що ми як ортопеди виявляємо зміни в хребті, наприклад, от такі, якщо ми візьмемо схему, і дивимося, що хребет от такий став. Або хребет став от таким во-во-во. В залежності від скривлення у сагітальній площині, це називається сколіозом. Сколіоз виникає із-за неправильного сидіння за партою. І до школи ми практично навіть не можемо поставити, чи є в дитини сколіоз, чи немає. Дуже рідко такі діти є, яких сколіоз проявляється з самого-самого дитинства. Їх всього-навсього 5% із всіх сколіотиків. З часом, коли формується мускулатура і фіксує, а це займається цим саме довгий м'яз хребта, який треба поступово-поступово закачувати. І якщо ви плануєте поставити свою дитину на нормальну поставу, на нормальний варіант, будемо так казати, розвитку хребта, то їй треба не тільки бігати, не тільки правильно вставати і виховувати, коли ми з дитинства масажі робимо легенькі дитині поздовж хребта, ми вже бачимо, які у дитини проблеми. І бувають скривлення, тоді, звичайно, звертається до самих ортопедів, чи дитячих, чи таки, чи дорослих. Відповідно, з віком, коли ми вже починаємо ставати на ноги, у нас формується не тільки хребет, а й ступня. І в ортопедії є таке поняття, що ступня практично формується і звапняковується, починаючи із 7 років до 11, а хребет звапняковується до 20-25 років, в залежності від статі, від гормональної активності і так далі. Немаловажне значення мають і гормони людини, які допомагають постановити хребет в нормальний стан. Ви знаєте, що підлітковий період, коли починаються статеві гормони, які впливають на обмінні процеси, в тому числі, і статеві гормони ослаблюють імунну систему. Візьміть підлітковий період, коли практично людина не має реалізації всюди, починає ослаблюватися імунна система. Появляються прищі, появляються різноманітні захворювання гнійничкові саме за рахунок нереалізації гормонів статевих. Коли людина починає статеве життя, гормональний фон вирівнюється і імунна система стає в нормальну
як нормальне русло. І буквально років 20 тому київські імунологи довели, що саме статеві гормони вбивають онкологію. А це на даний час досить серйозне питання, і ви бачите, наскільки збільшується кількість онкології, починаючи із молодого віку. Вертаємося до розвитку хребта. Хребет має відповідні картини, і бажано було б, якби з'явився слайд із фотографіями. Я б тоді показав, як кажуть, структуру, а ні, то прийдеться малювати. Якщо взяти хребець, то хребець має отаку приблизну будову. Я хочу ще згадати і наголосити, що у нас в гостях лікар, ортопед, травматолог вищої категорії Володимир Мацюк. Говоримо ми про профілактику опорно-рухового апарату. Тому, друзі, якщо у вас є запитання до нашого гостя, телефонуйте нам в студію. Телефони будете бачити на своїх екранах і вже бачите. Так, якщо взяти структуру хребта, а він має, якщо в боковій проекції, то він має ще отакий варіант. О. І має остисті відростки. Між ними є проміжки. І відповідно оці проміжки – це так звані диски. Міжхребцеві диски, які практично заповнені тим же самим гіаліном. Гіалін знаходиться і отут в пульпозному ядрі. Між цими двома, як кажуть, хребцями знаходяться так звані міжхребцеві верхні і нижні, як кажуть, відростки, які практично теж з'єднують хребці між собою. Так. І тоді, якщо розібрати саму структуру хребта, то ми будемо бачити, що от тут знаходиться спинний мозок, тобто між дужками, які утворюють так звані відростки остисті, по яких ми визначаємо виступання хребта, між тими остистими відростками і цим знаходиться м'язева структура, яка називається довгий м'яз хребта, а між оцими остистими відростками знаходиться спинний мозок, який від головного мозку починає проходити от тут. І вздовж хребта він віддає практично інервацію нерви безпосередньо до кожного сегменту тіла. Я хочу вас запитати, бо у нас обмежений час, нам треба з вами говорити кілька годин, щоб розкрити повністю безперечно тему. Безперечно. Так, а от хочу вас запитати стосовно тих людей, в кого офісна робота, хто практично цілий день, 8 годин впродовж робочого дня сидить на роботі, так, сидяча робота. І потім, коли ти приходиш додому, от люди скаржаться на те, що їх болить хребети. І я хочу вас запитати, чи допоможуть вправи, які може розказати ортопед, саме допомогти, щоб позбутися болю? Зрозумів питання і постараюся на нього відповісти коротко. Угу. Виявляється, поза або постава людини формується до 25 років. Так. Далі ми починаємо осідати. В зв'язку з тим, що гіалін переходить в колаген, у нас відбувається дегенерація цієї ділянки, і ми починаємо сідати. З віком, особливо після 35, коли людина дотягнулася 1,80 м, наприклад, 1,90 м, вага і лишня вага, і старіння хребців приводить до того, що ми, коли в 10 класі я мав 1,80 м, я зараз маю 1,60 м. І всі внутрішні органи, в тому числі діафрагма, яка чіпається до хребта, практично приводить до опускання. А куди вона може дітися? Тільки в ділянку живота, тому з віком появляється не певний животик, а животик так званого старчого віку. Ага. А от які вправи мають бути? Вправи мають бути на закачку не тільки підтримання торсу,
Індійці для того дітей заставляють і взагалі дорослі носити на голові щось, книжку, таз і так далі, так далі. За рахунок того ми вирівнюємося. Крім того, я в 80-х роках розробив для тих своїх пацієнтів, для всіх вправи постизометричної релаксації, які я використовую постійно для стабілізації хребта. Ми їх, може, покажемо зараз, бо вийшла і стаття, яка в Чернівецькій газеті, і самі вправи. В чому вони заключаються? Заключається в тому, чехи в 80-х роках довели, що якщо ми починаємо на вдосі напружувати м'яз, особливо цей довгий, який тут є, і розслабляти, то ми добиваємося трьох речей. Перше, ми закачуємо м'яз. Друге, вдох на вдосі зробили на 7 секунд, втримали, як кажуть, вправу на розгинання максимальне, і потім розслаблення. За цей час кров із киснем, який поступив з крові, практично забезпечує кровопостачання цієї ділянки. І в цей момент ми наступають навіть централізація оцих дисків, які дехто має грижі і так далі, так далі. А от масажі можуть допомогти, щоб позбутися болю саме? Якщо це поверхневий масаж, ні. Особливо при грижах, в залежності від того, а що таке грижа. Це якщо взяти оцей кольцевидну ділянку, віруси чи надмірна вага приводить до того, що це пульпозне, оці зв'язки розриваються. І оця рідина входить до спинного мозку. І якщо ця рідина отут стоїть і застоюється, і утворюється кіла диску, тоді вже це давить на корінець і постійні болі. В зв'язку з тим закачка мускулатури обов'язкова, тому що те, що не компенсує сама природа, тобто вже втратилося природою, мусить компенсувати м'язи. Пане Володимире, я вам дуже дякую. Дякую за те, що прийшли у студію «Файного ранку». Дякую, що научно продемонстрували, як взагалі наш хребет влаштований, те, що його треба берегти. Друзі, якщо у вас виникають болі, так ви зобов'язані приходити до ортопедів, так, щоб вони вам назначили правильні вправи саме для профілактики вашого хребта.